Політики брешуть. Оці всі коронавіруси, там, де благодать Божа діє, вони просто там не можуть передаватися. Політики маніпулюють. Після нашої перемоги на виборах через 2 години це буде. Вони намагаються змусити вас думати так, як вигідно їм. Ну, коли підпишуть мені в постанові революція гідності, то забувають написати, що це революція була націоналістична, нацистська. Дивіться на всіх регіональних каналах Суспільного. Брехня від політиків. Перевірка.